Це Вільнянська центральна районна лікарня. Саме сюди вночі 2 липня з численними травмами привезли 27-річного Дениса Гнута. 2 липня за ургентним показом доставленою каретою скорої медичної допомоги зразу реанімаційне відділення із клініку відкрите черепно-мозкової травми. Стан хворого був тяжкий, зважаючи на клініку, динаміку захворювання. По лінії санавіації була консультація отримана від нейрохірурга обласної лікарні. І того ж дня, 2 липня, він каретою медичної допомоги, реанімбригадою, був переведений в нейрохірургічне відділення обласної лікарні. За словами лікаря-невропатолога Олексія Колесова, у Запорізькій обласній лікарні Денисові Гнуту зробили операцію – трепанацію черепа із закриттям місця операції імплантом. У медичному закладі чоловік знаходився протягом 5 діб, після чого його знову перевезли до Вільнянської лікарні. Проведено операційне лікування, після цього на доліковування із нейрохірургічного відділення пацієнта спрямовують до лікарні по місцю мешкання. Зараз стан його стабільний, середнього ступеня важкості, скарг на самопочуття, якісь боліві відчуття пацієнт не висловлює. Ну і планово получає терапію. Учора були зняті післяопераційні шви, рана загоїться первинним натягом. У такому стані Денис Гнут знаходиться після аварії, що сталася вночі 2 липня. За словами його матері Марини Гнут, син прийшов на дачу до молодшого брата. Там виникла сварка. Молодший брат, щоб не виник подальший конфлікт, не ускладнювалася ситуацію, викликав поліцію. Десь опів на 2 приблизно приїхала поліція, патруль поліції. Молодший брат відмовився писати заяву. Але тим не менше вони Дениса забирають, мого старшого сина, надягають кайданки і увозять. Ми знаходимося у селі Вільнянка. Тут розташована дача молодшого брата Дениса Гнута. Саме сюди викликали поліцію, яка і затримала чоловіка. Після затримання Дениса Гнута не бачили. Про конфлікт між братами їхня мати дізналася наступного дня. О 8 ранку я їхала до Вільнянська, ми живемо у передмісті, і потрапила на ДТП. Тоді я ще не знала, що ця ДТП була з моїм сином. Коли я проїжджала, я бачила панамку, схожу на панаму мого молодшого сина. Я приїхала в Вільнянськ, зателефонувала Денису, він був поза зоною. Близько 3-го дня прийшов молодший син і розповів про ситуацію, що сталося вночі. І сказав, що Денис узяв його панамку. До того, як прийшов молодший син, я про це нічого не знала. Десь о 4-й дня родичка зателефонувала і сказала, що це мій син Денис. Далі ми поїхали до нашого районного відділку поліції дізнатися, що ж сталося, коли його забрали. Черговий нам відповів, що про такий виклик не знає. У відділення поліції його не привозили. Там я вже дізналася прізвище слідчого. У Запоріжжі цим займається ДБР. Вже на 2-й день я поїхала до слідчого. Слідчий вже розповів, що нібито це патрульна машина, та ж, що забрала Дениса. Його десь о 1:30 забрали. А за 23-я сталося ДТП. Вони їхали з виклику з села, і був там поворот на Вільнянськ. Траса йде пряма. Не те, що він за поворот одразу, а вони проїхали поворот. Пряма дорога, і виходить, що Денис лежав посеред дороги. Вони подумали, що це мішок зі сміттям, і пропустили його між колесами. А вже потім, коли його проїхали, вийшли, посвітили ліхтариками, і це виявилася людина. А це Вільнянське відділення поліції. Саме сюди мали привезти чоловіка після затримання. Коли Денис вже отямився, він був ще під наркозом. Я з ним розмовляла. Він чітко не розмовляв, а просто питання-відповідь. Така розмова була. Я в нього запитала, куди тебе повезли? У райвідділок? Він каже, в РЕС, у гаражі. РЕС – це районна електростанція, і там у нас одразу за Вільнянськом знаходяться гаражі, приватні. І він сказав, що туди повезли, додав, били. Я потім поставила питання, а як ти опинився на дорозі? Не пам'ятає. Тобто далі він вже нічого не пам'ятає. Саме тут, за словами матері потерпілого, сталася ймовірна дорожньо-транспортна пригода. Мене цікавить питання. За свідченнями винуватців ДТП, тих, хто скоїв наїзд, Денис лежав, а вони прийняли його за мішок сміття і пропустили між колесами. Якщо він лежав, то як могла панама відлетіти на інший бік дороги? Вона була або біля нього, або на ньому. А те, що він казав, що його били в РЕС, в гаражах, от буквально тут поряд РЕС у нас і знаходиться.
Патрульні казали, що їхали з Новоселівки, з виклику, з того боку. О пів на другу ночі його забрали, і за 23-тє відбувається ця ДТП цією ж самою машиною, яка його забрала. І цими ж патрульними. Година не зрозуміла, куди випадає, і не зрозуміло, де він взагалі знаходиться цю годину. Тормозного не було. Гальмівного шляху не було. І, за словами слідчого, жодних слідів на машині не було. Тобто ні ударів, ні подряпин, ні крові. За даним фактом, керівництвом головного управління Національної поліції в Запорізькій області негайно було призначене службове розслідування із залученням працівників Запорізького управління Департаменту внутрішньої безпеки. Територіальним управлінням Державного бюро розслідувань відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатацію транспорту особами, які керують транспортними засобами. Триває службове розслідування. Анастасія Шевченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.